Сьогодні маленька Уляна вперше буде годувати пташок. Мама трирічної дівчинки Катерина Оксова каже, незважаючи на морозяну погоду, їх родина вирішила взяти участь у заході. З жінкою прийшли ще двоє дітей. Вдяглися тепло, але все одно холодно. Будемо раді будь-яким пташкам, які є у нас на хортиці. Більше було показати дитині, що ми маємо піклуватися про наших звірів менших та про наше довкілля. Вчора. Вчора робили годівничку. Ми взяли порожню пляшку з-під молока і зробили в ній отвори. Будемо годувати пташок різною крупою, перловкою тощо. Перед годуванням організаторка заходу, волонтерка Олеся Кулик, розповіла, як зробити годівничку. Ми просто вирізаємо окошко. Ми просто вирізаємо віконце будь-якого розміру. Ми вирізаємо середину і внизу обов'язково загинаємо низ. Тут ми робимо бортик. Ось проста годівниця. Знає, як правильно зробити годівничку та вчить цьому свою доньку Світлана Тригуб. На хортиці, да. На хортиці ми вперше годували пташок. Взагалі ми вдома у дворі годуємо їх часто. Ми вже зробили другу годівницю. У годівниці обов'язково потрібно, щоб внизу волога виходила і щоб край був не гострим. Інакше пташки можуть поранитися. У нас є папуга, тому ми знаємо, як піклуватися про пташок. На острові Хортиця мешкає близько 70% птахів, розповсюджених у Запорізькій області, каже еко-волонтерка Олеся Кулик. Серед них і хижаки – яструби, орлани-білохвости, канюки. Через те, що у Запоріжжі зараз фіксується низька температура зі снігом, птахам особливо важко шукати собі їжу, зазначила еко-волонтерка Олеся Кулик. Пташки можуть помирати через те, що вони не доїдають. Для того, щоб кожному птаху зігрітися, він повинен дуже багато енергії витратити. І тому повинен їсти в 3-4 рази швидше, ніж їв до цього. А більшість їжі знаходиться на поверхні, і птахи не можуть її фізично знайти. Коли ми годуємо пташок, ми повинні розуміти, що птахи – це не сміття. Якщо у нас залишилось щось зі столу, залишки олів'є, борщу, крихти хліба – це все сміття. Ми не годуємо цим тварин ні пташок. Печиво не можна їм, насіння смажене, пшоно. Натомість можна брати горох, перловку, вівсяні пластівці. Аби не засмічувати територію заповідника, пластикові пляшки-годівниці у березні планують зібрати волонтери, зазначила Олеся Кулик. Дар'я Пасічник, Владислав Каящук, новини на Суспільному, Запоріжжя.